сьогодні не знімаємо, а що вже записували аудіо інтерв'ю, яке потім можна буде почитати на nmj.com.ua. Цікава розмова з MC Шуріком і діджеєм Бодя. Бодя готується до виступу. Творча обстановка. Ніби так, творча обстановка, як ти сказав, так? Да? Це типу кльова фраза. А ми насправді сьогодні говорили про дуже такі серйозні речі, якими займаються діджеї і MC. От, можливо, хтось хоче колись стати діджеєм або MC. Тоді зможете послухати, що порадили оці два кльові хлопці. Почитати. Почитати, так. Ну, Іванка все записала, все зняла. Спробуємо передати все так, як вони говорили, не доплюсовуючи чогось і не віднімаючи. У нас... Діджей готується. Я сьогодні на призоні, дуже багато людей в клубі. Насправді Пасха. От, всім бажаю здійснення всіх мрій, всього найкращого, здоров'я. А тим не менше, ну, мені приємно, не приймає Волинь, в якій я, напевно, прописаний останні вже років 25. Ось, а тим не менше, я це, сам до речі, з дуже великий секрет, я так і не випадала, чому Саша прописаний на Волині. От. Можливо, в наступному інтерв'ю якось ми випадемо. Ще не знаю, що я прописаний на Волині, чи я з Волині. Насправді, в мене тато. Тобто з Волинської області. А звідки? Берестечко. Берестечко, це недалеко від нас. Це недалеко від нас, якщо не їхати машиною, якщо машини, то далеко. Ось, все зняли, все намонтуємо, наріжемо. От в нас от зараз можна подивитися, як тут щось сидять, щось. Це в нас гримерка. Не знаю, який буде звук, але тим не менше. Всіх ми вітаємо з Паскою. Ми зараз перебуваємо у нічному клубі «Молоко», місто Коваль. Христос воскрес! Чекайте надалі людей в Луцьку, в луцьких клубах. І будуть дарувати вам вони гарний настрій, так само, як і сьогодні ми. Я надіюсь, що ми ще приїдемо в Голлівуд. Бо там арт-директор прямо нас чекає, я так думаю. Арт-директор агонь, я думаю, що арт-директор вас точно чекає. І ми всі теж в Луцьку вас чекаємо. З арт-директором домовимось. Христос воскрес! Істинно воскрес!